Сумчани, які живуть у будинку на вулиці Данила Галицького, 69, потерпають від вологи у квартирах. Від найменшого дощу на їх балконах стоїть вода, а стіни всередині квартири – у плямах. Люди писали колективне звернення, та допомоги не добилися. Детальніше дивіться далі. Ще у березні наші журналісти розповідали про життя мешканців будинку на Данила Галицького, 69. Тоді сніг на покрівлі почав танути, і вся вода стікала на балкони та у квартири. Скрізь стояли відра та миски. По кілька разів на день мешканцям будинку на верхніх поверхах доводилося зливати воду. Думала, що боїться, скажу, так хіба ж підеш. Піду, воно тут позаливає ще все. Оце вже, мабуть, 10-те відро. З моменту виходу сюжету в ефір минуло 4 місяці. Відтоді змін майже немає, запевняють місцеві. Працівники обслуговуючої організації прийшли лише раз, проте нічого не ремонтували. А на стінах вже з'явилася пліснява. А зараз тече, воно намокне, намокне, далі буде текти, текти. Ремонт не можна зробити, тому що опять буде текти, затікати. Коли висохне, воно, дивіться, ржаве, поржавіло. А там ото вже взялось плісінь і темне, зацвіло, цвіте ж вже. Воно ж сирості, воно цвіте. І йде по всій падузі туди на другу сторону. Та від підтоплень потерпає не лише пані Надія, а й її сусіди. У цієї жінки від найменшого дощу мокріє стіна на кухні. А на балконі через відсутність ливнівок та старі жолоби у пані Лариси стоять миски. Саме це буде якось дає затримати воду та не затопити увесь балкон. Мешканці будинку хвилюються через те, що постійна волога може зруйнувати будинок. Все тече і по стінки вдома. Вдома не тільки, скажімо, на моєму балконі, а по стінки вдома. А у мене ужасно. Дом и так старый у нас, очень давно. И в то же время, если течет, нету стоков и не покрыто, то течет по стенкам. І що в підвал, і везде. У ще одній квартирі по сусідству дощові води затікають у кімнату. Плями від вологи тут постійно. Люди вже неодноразово зверталися до обслуговуючої організації та до представників влади. Проте покращити умови життя не вдалося. В квартирі угол затікає. Ми зробили ремонт 3 роки тому, але то вже не ремонт, а самі побачите, що воно. Угол тече. Коли дощ іде, угол затікає, мокрий, потім сохне, побілка сипеться. Ливнівка та жолоби давно потребують ремонту. Саме через їх стан, а подекуди і відсутність, квартири та балкони затоплює водою. Ми в цьому році в пределах поточного ремонту плануємо зробити накриття цих жолобів рудероїдом, щоб временно устранити проблему. В обслуговуючій організації Коменерго обіцяють виконати всі роботи у серпні. Ангеліна Олійник, Юрій Грибенюк, новини СТС.